Шановна президія, шановні колеги, якщо, виходячи із теми сьогоднішнього засідання, це сталий розвиток. Я би хотів почати з указу президента 2015 року «Україна – сталий розвиток». І одна із першочергових програм сталого розвитку України – це є енергетична незалежність, енергетична безпека. Власне, тому і цей моя коротенька інформація саме є сфокусована в цьому напрямку. Якщо ми подивимось на енергетичний баланс України, то ми побачимо, що протягом всіх років незалежності в енергетичному балансі нафта і газ займали більше 50%. Всі інші первинні джерела енергії, вугілля, атомна енергетика, гідроенергетика, ну і особливо я би хотів звернути увагу на альтернативні джерела енергії, де в нас є орієнтовно біля 3%. Тому, я думаю, чи розглядати Волинь, чи розглядати будь-яку іншу область, не можна обійти увагою енергетичну незалежність, енергетичну безпеку. Звичайно, в межах однієї області говорити про те, що область може бути енергонезалежною, думаю, що ні. Але визначити пріоритети первинної енергії і об'єднати зусилля. І думаю, що на рівні університетів, в західному, які працюють разом з Західним науковим центром, тут є певна все-таки добра площадка для взаємного збагачення, взаємної підтримки і вирішення цих важливих завдань. Враховуючи те, що наш університет все-таки є головний напрямок наукових досліджень – це є все-таки увага на нафту і газ, а про важливість я вже говорив, в енергетичному балансі більше 50%. Тому наш університет вийшов з такою ініціативою. Ми ініціювали слухання в Верховній Раді, і проблема, яку ми розглядаємо – це збільшення власного видобутку нафти і газу. Ви знаєте, що тепер це в нас наскільки є важлива програма для розвитку економіки держави. І хочу сказати, що тільки цього року ми є почуті. І зараз до нас звернувся міністр енергетики і поставлено питання так. Ви пропонуєте, ми підтримуємо, але беремо разом відповідальність. Тут вже просто слідувати, треба просто працювати. І коли ми ініціювали, ми зустрілися із Зіном Теодоровичем, ми з головою адміністрації Львівської області, я думаю, що ми готові будемо і це питання розглядати з керівництвом і обласної адміністрації Волинської області для визначення пріоритетів, щоб все-таки створити певні умови для покращення енергетичної ситуації з врахуванням тих чи інших пріоритетів, які є в області, які є в конкретній області. І я думаю, що коли ми запропонували, що для того, щоб в західних областях України все-таки підвищити рівень власних видобутку нафти і газу, а такі перспективи є, і враховуючи, і це я прошу включити презентацію, є і в Волинській області такі перспективи є. Але тут потрібно вже звертати увагу на ті особливості і ті затрати, які є сьогодні для собівартості видобутої продукції. Ну, я би не захотів так дуже багато в цьому залі говорити про певну шкоду окремих компаній, які є в Україні. Тому що, враховуючи, що треба зачепити інтереси «Укрнафти», а голова наглядової ради університету – це один з керівників «Укрнафти». Це може бути неправильно стовковано, але сьогодні, ви розумієте, ми маємо можливість ці
питання вирішить. І я недавно в наш університет відвідував президент нашої держави Порошенко, і ми обговорювали ці питання, і ви чуєте, що з'явилися все-таки такі певні твердження, що протягом 80 років Україна може абсолютно бути самодостатньою з точки зору первинних енергоносіїв, які превалюють, це мається на увазі з боку нафти і газу. Я не буду вас затруднювати у всіх цих питаннях, ми дуже глибоко дослідили, і ми знаємо, на яких кітах будується наша енергетична політика. Але оскільки ми говоримо сьогодні про Волинь, тому я хочу так бігом кілька перспективних речей сказати. Я би хотів, щоб ми вернулися на слайд все-таки перший, табличка там є. Тому що, бачите, ми беремо базу, що є перспективного відносно нафтогазоносності в західному регіоні. Тепер, виділивши окрему структуру початкових сумарних ресурсів, не запасів, а ресурсів, то прошу наступний слайд. Це Волинь-Подільську нафтогазову область. Як в загальному, прошу наступний слайд, картина лежить відносно інших областей значно краще. Волинь має певні проблеми з розбуреністю, дослідженням, з розвідкою. І я би хотів, будь ласка, четвертий слайд. Скільки є розподіл родовищ по областях, і ви бачите Волинсько-Вузький, все-таки це відкрито два газових родовища, але я хочу сказати, що досліджено, вивчено тільки 17%. І тут перспективи є. Я не буду мучити вас термінами геологічними, бо я так думаю, що геологи, які будуть глибоко аналізувати ці речі, немає, але хочу в перспективі сказати так, підсумовуючи той біглий аналіз, який мені вдалося виконати для Волинської області, а я спеціально його аналізував для цього, то хочу сказати, що територія Волинь-Поділля є перспективною у нафтогазоносному аспекті, а існуючі проблеми можуть бути вирішені. І конкретно, нафтогазоперспективними є... Прошу, останній слайд, там є чітко визначені конкретні напрямки, що нафтогазоперспективними є відклади верхнього протерозою і кембрію на Волинь-Подільських моноплінарі, Токовинському виступі, у товщі кембрійських відкладів. Велика увага слід приділяти Рівненському горизонту пісковиків, ну і так далі. Тому, якщо з точки зору теми, яка мені записана, то є перспектива, потрібно тільки здійснювати відповідну розвідку, розбурювання і переводити ресурси в запас. А що таке, як перевести ресурси в запаси? Це треба здійснювати розвідувальне буріння, а для освоєння пізніше і експлуатаційне буріння. Тому, звичайно, тут повинна бути вже певна стратегічна політика в цьому плані на рівні держави. Але західний регіон України є цікавий тим, що він саме звідси починався промисловий видобуток нафти і газу. І декілька таких фахових цифр. Технології, які були до цього часу застосовувались і найбільш були розвинені, вони дозволяли коефіцієнт нафтовилучення піднімати не більше як 0,34. 66% вуглеводнів залишається в нафті. Сьогодні є розроблені нові технології,
По газу ми дійшли до 0,95, по нафті ми можемо перевищувати 50%. І тут потрібні особливі умови і створення податкового, зменшення податкового тиску, інвестиційної привабливості. Сьогодні, після того, коли ми оголосили цю програму, то є інвестори, які готові вкласти кошти, готові все-таки цей високий ступінь ризику, готові тільки, я тут бачу Валерія Михайловича, бачу Еллу Марленівну, я думаю, що такі світила економічної науки, вони обов'язково підтримують ось ці пропозиції. Тому що першочергову програму підвищення енергетичної безпеки, яку ми розглянули недавно на спільному засіданні науково-технічної ради колегії Міністерства енергетики і нашого університету, ми показали всі напрямки перспективні, то ця найбільш є прийнятна, тому що вона потребує меншої затрати бюджетних коштів, які в нас є в дефіциті. Хоча досить є висока перспектива, бо на великих глибинах ми маємо величезні запаси перспективні газу. І хочу сказати, що після судового процесу 2009 року про поділ територій нафтогазоносних між Україною і Румунією в районі Шельфу Чорного моря, там теж є питання вирішення. Але вони не мають відношення до Заходу. Захід є перспективний освоєнням старих родовищ і бурінням глибоких свердловин. Бурення глибоких свердловин потребує великих інвестицій, а ці дорозвідка і інтенсифікація розробки нафтових родовищ на Заході, включаючи і Волинь, бо тут маємо дуже цікаве газове родовище, є перспективи. Але якщо ми говоримо про сталий розвиток, то я би хотів сказати, що треба подивитися на інші джерела енергії. Країни Європейського Союзу мають альтернативні джерела енергії в балансі 15% і зараз ставиться вище завдання. Ми маємо 3%. Чи може бути приваблива Волинь? Волинь лежить на озерах, знаходиться. Є гідрогеологія, є велика кількість води, низькопотенційну енергію через теплові насоси тут можна брати дуже, дуже багато. Тепер геотермальні дослідження. Я не маю даних, бо не ставилось таке питання, але я хочу сказати, що геотермія, я недавно аналізував перспективи Івано-Франківської і Львівської області, в нас є великі перспективи. Тому, очевидно, треба розглядати питання ширше, і так, як воно є сформульовано в указі президента, щоб ми досягнули енергетичної незалежності, підвищуючи енергетичну безпеку держави, то я думаю, що тут є досить серйозні перспективи, і думаю, що в рамках об'єднання західним науковим центром академічні інститути, університети можуть сказати своє вагоме слово. Я дякую за увагу і готовий буду відповісти на запитання.